Чи готові ви до справжнього сексу? Ти що, з рухами треба? Ну добре. Я не знаю. Давай, я тобі поможу. Ой, продовжуй. Падав сніг. На поріг. Ти що, ти мав повертіти отак? Кіт зліпив собі пиріг. Падав сніг. А це вже я сказав. Поки смажив. Поки пік. Блять, то то саме все. Коротше, пиріг був. Заєбісь. Дякую, Вадим, дякую. Це... Це не кінець. Я знала. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну, мені дуже цей. Поки смажив, поки пік, а пиріг, знаєте чим? Водою. Стік.